Пальник та газові балони до нього має вдома хмельничанка Владислава Бойко. У мирному житті брала це у туристичні походи. У сьогоднішніх реаліях використовує вдома у разі відключення електроенергії. У мене весь будинок без газу, у нас лише електричне, тому мені дуже щастить, що в мене є інтегрована система. І в період з 10 жовтня по 15 листопада у мене світло на добу було приблизно 2-3 години. Тому тоді ця річ мені взагалі була незмінна і завжди її використовую. Ми його зберігаємо далеко від плити, щоб, не дай Боже, не нагрілося. Від батарей теж подалі. І в нас стоїть в закритій шафі, тобто сонячні промені не попадають. В квартирі зазвичай ми не готуємо, виходимо на балкон. Якщо вже дуже погана погода, тоді дійсно, але ми відкриваємо в такому випадку вікно, щоб була хороша вентиляція. І тоді, в принципі, готуємо. Кухня в уламках та вибиті шибки. На щастя, без жертв та потерпілих. Це наслідки вибухів газових балончиків та пальників, які використовувалися з порушенням правил безпеки. На Хмельниччині протягом січня сталося 3 таких випадки. У нас був випадок 11 січня в місті Славута, де був вибух газового запальника. Також 13 січня в місті Нетішин Шепетівського району, де був вибух газового обладнання. Та 24 січня в місті Хмельницькому по вулиці Північна. Також був вибух газового балону, який призвів до знищення 2 вікон та газової плити. На щастя, загиблих та пострадавших цих 3 випадків немає. Тому надзвичайники просять користуватися лише справними та сертифікованими пальниками та газовими балонами і пам'ятати про правила їхньої експлуатації. Заборонено використання газових балонів в житлових приміщеннях, таких як спальні та вітальні. Також Державна служба з надзвичайних ситуацій рекомендує не використовувати в житловій зоні газове обладнання, таке як туристичні газові балони. Заборонено раптове перенесення газових балонів з холоду в тепло, бо це може спричинити вибух газу. При використанні газового обладнання в приміщеннях, приміщення обов'язково має бути обладнане вентиляцією. І постійно здійснювати нагляд за герметичністю газових балонів та з'єднань. Нагадаємо, перед використанням такого обладнання щоразу потрібно перевіряти цілісність газових балонів та справність пальників, аби запобігти витоку газу. Аліна Косарева, Юрій Старушкін, новини міста.